Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні зранку. У мене всі плани перемінилися. Я вам казала, що буду до обіду працювати, але в мене клієнтка, яка була на 10 годин, написала, що захворіла в неї дитина і що вона не зможе. Думаю, буде в мене трохи вільного часу. Але ні, в мене тут же зателефонували ще дві клієнтки мої, і я позаписувала якраз на це вільне місце людей. Але в мене зранку ось трошечки є часу. Тут дві годинки. Зараз 10 годин ранку, 10 ранку. Викину з яблук те, що я вчора начистила. Зразу думаю, викину його того, що, щоб, знаєте, мошки оці не заводились вдома. То коли я виходжу на вулицю, думаю, винесу. І мені треба було виходити все одно, що мені треба буде зайти на Укрпошту, там ще отримати посилочку. І тут я ще згадала, що десь тут у нас ще був один магазин дверей. Думаю, піду ще туди позаглядаю. То це ось сьогодні вітерець такий. Гарно, немає цієї спеки. Боже, така краса. Знаєте, прямо от в таку погоду і хочеться виходить на вулицю, піти пройтися, прогулятися, а не от таке, як було робилося в оту спеку. В общем, іду зараз ще подивлюся, чи є там той магазин, чи немає його. Сьогодні ж базар у мене тут працює, і ось магазин, вікна, двері, але дивлюся, висить об'ява, ушов на склад, і номера телефонів. Я там ще в один заходила, в середньому дверне полотно 3300 і вище. Це тут, не знаю, зараз пройдуся, може тут ще де щось є. Це тут сантехніка, водолій, штори, тюлі, ролети, все, що хочеш, тут є в нас. Хоча продовольчий ринок, промисловий. Але ж, все тут, і насосне обладнання. Не знаю, зараз погуляю, може відкриється той магазин, то схожу, ще подивлюся. Сонце яскраве. Попала я в магазин, подивилася. Ви знаєте, все скрізь однакове, моделі всі однакові. І торгові марки, якими торгують магазини, теж однакові. Те ж саме мені намалювали картинку, виходить двері десь, там ті, що мені так, знаєте, підходять, то вони виходять десь близько 6 тисяч, і якраз іще 1400 в них коштує за установку, бо їх же мені треба, щоб хтось поставив, і якраз виходять ті ж самі 7 тисяч, що мені сказали і вчора намалювали, якби. Так що це таке, проблеми немає, з дверима двері є, були б гроші. І мені, знаєте, цей продавець каже, ви ж розумієте, вам треба зразу всі там замовити, всі однакові, щоб у вас не було, всі двері різні. А я так говорю, ви знаєте, мені хоч би одні ось з одними розібратися, а не кажучи за всі двері. Це щось таке. А таких дверей, як я хотіла, що в мене стоять у спальні, зараз вже немає взагалі, їх вже такі не роблять. Виходить, все, я оце так ще тут пройшлася, просто, о боже, що це за пісні. Це коло магазина. Мужчина стоїть, оце тут коло делікату. І пісні. На гармошці грає. Я не знаю, зараз мені наче так нічого і не треба. Зайду в магазин, коли вийшла, вдруг що куплю. Прибігла я вже додому. Я дуже довго ніде не ходила, тому що в мене не дуже багато ж часу, бо в мене на 12-ту там з чимось клієнтка, а вже зараз 11-та. Тому я так скоренько зайшла, та мені так особливо нічого і не потрібно було, то я взяла,
Я там доїдаю вже те, що я робила, собі була пиріг. І оцей же лаваш з сиром, мені він так заходить, ви знаєте, зранку шматочок взяла собі до кави, чудово. То купила знову лавашик, купила творожку свіженького теж. І взяла ще, тут 600 грам фаршу, взяла, хочу приготувати, в мене синенький, і хочу там приготувати одне блюдо. Ну і блюдо, це вже буду ввечері готувати, і вам зніму рецепта. Ну, може хтось і знає, а може хтось і не знає. Ну, в общем, зніму рецепт. Так, і також зайшла, ще забрала посилочку на Укрпошті чи пошті. От. Зараз подивимося, що тут у мене в цій посилочці. А тут я собі замовила, іде ж зима, тапульки, тапулечки такі, червоні які, ой. Червоні семехом, ой-ой-ой, які махнариленькі. Ой, дивіться, яка краса. Ой, яка прелість. Зараз Діну покажу на ножках. Ну ось такі. Боже, у мене такі ноги загорівши, знаєте, таке чорне, наче вони грязні. Це так камера і скажає. О, які. Ай, а м'якусінькі які. Боже, яка прелість. Класні. Супер. Такі тапульки коштують 350 гривень. Теж замовляла їх в Інстаграмі. Якщо комусь цікаво, ну, я скину, мабуть, в коментарях скину ссилочку, то якщо вдруг забуду, ви мені нагадуєте, кому треба, то там є різні кольори. Там були і червоні, і чорні, і ще якісь, там їх, мабуть, 4 чи 5 кольорів отаких тапульок. Дуже приємні. Такі м'якусінькі, такі гарнюсінькі. А ще це в мене будуть на зиму такі тапульки. Так, і зараз, мабуть, скажу, що відповім по поводу яблучного уксусу чи оциту. Ну, ось він в мене простой, я вже, бачите, ніч. Вже в ньому пішли отакі ось бульбашечки, бульбашечки-пузирючки. Це вже пішов процес. І зараз мені його треба перемішати. Вона спочатку, знаєте, така маса, наче якби і така густа. Але чим більше він буде стояти, тим більше він буде робиться м'якіший, в общем, процес, бачите, вже піна, яка робиться, а це вже пішов процес бродіння. І отак оце треба перемішувати кожний день. Ось і тут теж. В общем, перемішали, накрили. Перемішали, накрили і на сутки його залишили. Ну, а так оце гарненько все перемішуєте. Я вже вчора казала, що дерев'яними, не металічними предметами. І все, і отак теж накрили. Кришками накривати не можна, треба, щоб був доступ кислороду. І все, і зараз я їх поховаю в шкаф. А ще в мене питали, що робити далі з уксусом, з цим оцетом. Що з ним далі робити? Він повинен стояти 30-40 днів, не менше. Залежить від погоди. Якщо дуже жарко, то йому може вистачити і 30 днів. Але ж якщо температура зараз трошки прохолодніше стало, то можливо буде 40 днів. Треба дивитися по самому оцту. Коли оця, всі ці яблука осядуть на низ, і коли вже геть не буде оцих отаких бульбашок, коли геть перейде вже процес бродіння, тільки тоді його треба перецідити,
в окрему в якусь, ну, посуду можна також пересідити, от в таке в скло. Я в склі завжди це все роблю. Пересідити і поставити на відстоювання теж на місяці два, не менше. Аж поки він не стане отакий, знаєте, прозорий. Там зробиться яблучна матка. Зробиться. Ту матку яблучну можна забирати, складати там трошки з уксусом і в холодильник, вона дуже гарно зберігається, і коли на слідуючий раз ви будете робити оцет, можна і додати, і це все пройде швидше, скоріше. От. Я не зберігаю, колись один рік зберігала, але ж вони все одно вони робляться, ці матки, то скільки їх там треба, я їх викидаю. Хоча, може, їх десь використовують, я не знаю. Вона така виходить, як чайний гриб, така плівка така велика. Ну і все, і ото тоді він вже відстоявся, і тоді ви його тільки злили, отфільтрували, і все, і можна користуватися. Ну, взагалі, процес виготовлення оцету виходить десь місяця три, це не дуже швидко виходить. Тому треба запастись терпінням і методично кожен день його оце перемішувати. Пересіжувати тоді, в общем, ну а так то нічого більш такого не треба. Поставив, такий собі він стоїть. Оце такі справи. Так, все, я йду перевдягатися. О, там ще він пише мені клієнтка. Зараз буду кудись намагатися її записати. Бо теж хочу або на сьогодні, або на завтра. А куди? Не знаю. В общем, буду дивитися зараз. А ми вже зустрінемося з вами пізніше. Знову добрий вечір. Ой, ви знаєте, мені планувати не можна нічого. Тільки я щось напланую, зазвичай все отаку перепіде шкереберть. От час 19:46. Включися. От, 19:46. Я оце тільки закінчила працювати. У мене остання клієнтка була на 4 години. І я ж думаю, ну її відроблю десь до 6 вечора. І буду вільна. Хотіла ж там їсти щось приготувати, вам рецепт показати. От, а вона прийшла, ручки зробила. І тоді питає, така, знаєте, сидить хитра, як лисичка, і каже, Танечка, я в тебе остання? Я говорю, так, остання. А вона така, то може ще й педикюрчик зробимо? Ні, ми ще робили педикюрчик, тому я оце тільки звільнилася. І так як я сьогодні почала працювати з 8 ранку, і оце без 15:08 я тільки закінчила, я вже нічого не хочу. Ні їсти готувати, ні їсти не хочу, нічого не хочу. От, але ж щось перекусити треба, я не знаю, зараз якийсь огірок, помідор, салат зроблю, перекушу, та оце, мабуть, буде і все. Ото такі у мене, оце, понімаєте, бувають казуси оце з цим, із-за того, що працюєш вдома, і бували в мене такі випадки, коли дзвонить клієнтка, і каже там, ой, у мене дочка їде з Києва, але вона затримується і буде тільки в 11:30 ночі в Черкасах. Ти її візьмеш на 12:00 ночі? Я що, серйозно? Тому, знаєте, я думаю, говорю, ти шуткуєш? Вона, ні-ні, їй просто на ранок треба бути з ногтями. Я говорю, та ні, я говорю, люди, добре, вибачте. А вона каже, ну то ти ж вдома, тобі ж нікуди. Я говорю, ну так і що, то мені ж спати що, не треба? От. Або там, наприклад, теж бувають там, кажуть, а наскільки до тебе можна там саме раніше? Я кажу, там на 8 ранку. А вона там, а на 7 не можна? Я говорю, та давайте вже на 5 ранку. Ну, що там уже мілочиться? Ну, от якби, знаєте, таке буває, люди що думають, якщо ти вдома, то і серед ночі можна підняти. Ой, так що оце такі справи. Допрацювала, трошки втомилася. Ну, то, ну це в мене, воно вийшло... Раз, два, три, чотири, п'ять наче вийшло, але просто що з самого ранку, ну трохи ото була перерва, так, коли я ходила на
в магазин сходила, подивилася там ото що де. Так що відео особливо великого не вийшло, тому що нема що, бо пропрацювала. І завтра я теж працюю, теж цілий день, в общем, і в суботу вже працюю цілий день. Такі діла, ділішки. Так що все, на сьогодні все. Нічого не буду казати спокійної ночі, тому що вчора побажала, то що всю ніч тривоги, всю ніч сирени. Так що не буду. А в мене, ви знаєте, в мене, мабуть, сирена поламалася. Я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні, але вночі вона не гуділа. Бо скрізь гуділи, а в мене не гуділа. Хоча мені тут і скрізь вистачає, я все одно просинаюсь. Сьогодні не виспалася із-за цих сирен, тому, може, сьогодні раніше ляжу спати і буду спати. Ну, завтра в мене, слава Богу, не на 8 ранку, а на 10. Бо я весь тиждень працювала з 8 ранку. От це в мене лежать тут мої тапульки, і клієнтка прийшла, як побачила, каже: «Боже, яка прелість!» Ну, вони дійсно такі, такі чудові. Божечки, яка прелість. Просто супер, просто супер. Такі, ну, цей хутро мені наче як натуральне. Це, мабуть, чи кролик. Оце ні, а оце натуральне зверху. Таке гарнюнічке, взагалі, м'якесеньке таке. Ням-ням. Ой, все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого, не хворійте, будьте здорові. А я вас всіх люблю, цілую і обнімаю.